Південний Буг. На борту два поліцейських та інспектор. Човен рушив вгору проти течії в бік Нової Одеси. По обидві сторони берегу збудовані саморобні мостики. Їх зводять рибалки-любителі, говорить старший інспектор Олександр Сілецький. Зараз тут порожньо. Екіпаж помічає човен та наближається до нього. Доброго дня. Доброго. Мотор ровно тиждень тому. Вот документы, оторвался этот. Просто тралим. Покажи, у нас просто рамка трав, ищем мотор. Знарядь лову в човні немає. Чоловіки шукають загублений раніше двигун. Ще кілька миль водою. Човен з інспекторами заходить в плавні. Тут серед очерету полюбляють ховатись браконьєри та рибалки на човнах, розповідає Олександр. Порожньо. Екіпаж наближається до берегів Нової Одеси. Тут вже виловлювати рибу можна. Про ділянки, які підпадають під заборону, повідомили на сайті Миколаївської міської ради. Відповідно до розпорядження керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації техногенного характеру регіонального рівня, пов'язаної з підривом Російською Федерацією греблі Каховської ГЕС, заборонено купатися та ловити рибу в річках Миколаєва. Забороняється любительський та промисловий вилов водних біоресурсів в Чорному морі, Бузькому та Дніпробузькому лиманах, річках Інгулець, Інгул та Південний Буг нижче міста Нова Одеса, говорить Олександр Сілецький. Перевірялося проведення любительського рибальства на річці Південний Буг. Це, власне, наказу по забороні до 1.07.2023 року. При проведенні рейду не було виявлено любителів. Тобто люди розуміють ситуацію. Від роз'яснювальної бесіди до складання адмінматеріалів може очікувати на порушників заборони, розповів поліцейський Віталій Заноздра. І щоб люди не сумнівалися, сьогодні це не останній рейд, навіть і не передостанній, ще будуть такі рейди. Будемо чи тільки ми проводити, чи також спільно з рибоохоронним патрулем, це ще не ясно, але такі рейди 100% будуть. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.